Пані Ніна на пенсії, проте вдома сидіти не стала, влаштувалася на роботу. А все ж не вистачає. Не вистачає оплатити комунальну. Я отримала, а потім мені сказали, ви працюєте, вам не положено. Двірникам здебільшого нараховують мінімалку, каже жінка, працювати важко. Та гроші платять вчасно. Пані Тетяна на пенсії працює за сумісництвом на двох роботах. Об'явлення, хтось сказав, я пішла втрутитися, і все. Мені потрібна робота просто, будь-яка. Борщик служебних поміщень, і тут працюю. Оголошення про вакансії для пенсіонерів є в мережі. За 6 тисяч пропонують влаштуватися вахтером, сторожем або ж прибиральницею. Дуже було багато потрібно осіб машиністи котлів, машиніст-кочар котельної. До речі, багато пенсіонерів саме були працевлаштовані на такі вакансії. Проте профільна освіта – то теж бонус, навіть якщо ви пенсіонер. Бо досвідчених працівників бракує, кажуть фахівці. Вільні вакансії, наприклад, той же вчитель. На сьогоднішній день є це дуже актуальним. Вихователь, помічник вихователя, бухгалтери, не один бухгалтер на сьогодні потрібен, юристи. Заробітна плата на цих вакансіях від 6 до 10 тисяч. Пані Марина знайшла роботу через центр зайнятості. Нині працює в магазині. Іменно нашого віку тяжело знайти роботу. Іскала я довго, поки не встала на біржу. На біржу, коли встала, через час мені предложили сюди на роботу, ну, спочатку на стажировку. Жінка пройшла її успішно. Пані Оксана має власну крамницю, каже, у пошуках нових кадрів. Увагу звертає перш за все на... Я не обращаю внимания на возраст. Мне главное, чтобы человек был трудолюбив, отзывчив, коммуникабельный, умел общаться с людьми, потому что в нашей профессии это без этого никак. Та деякі працедавці перебірливі, тому претендентам на вакансію варто налаштуватися на співбесіду. Часто це є психологічний такий бар'єр для осіб, особливо, які вже зневірилися в пошуку роботи. А дарма. Саме розмова з майбутнім керівником – шанс на успіх. Головне – зробити акцент не лише на власному досвіді, а й на прагненні вчитися, радять фахівці. Мої роки, мої багатства. Важно не опускати руки і рухатися далі. Є інтерес, є цілеустремленість. І дуже багатьох роботодателів, да, вот таке отношение человека к работе, вот такое его человеческое, да, понимание себя и других очень сильно подкупает. А ще не соромтеся свого віку, наголошують психологи. Скутість та закомплексованість відлякують потенційного роботодавця. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».